всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про підсумки року, що минає, та про перспективи на рік 2018. Представляю вам гостей сьогоднішньої програми. Отже, депутат Мукачівської міської ради Роберт Іванчо, фінансовий аналітик Іван Білащенець, депутат міської ради Олег Казибріт, журналіст Сергій Альохін. Дякую за те, що прийняли запрошення в студію, аби обговорити власне питання, які турбують багатьох мукачівців, очевидно, на які б вони хотіли почути відповідь. Ну і насамперед питання, очевидно, до всіх. Яким видався для вас рік, що минає? Скажімо, як для депутатів міської ради, що вдалося зробити в місті? Який аналіз цих подій? Який розголос у ЗМІ? Отже, пане Роберте. Я би насамперед хотів всіх привітати з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Бажати всім миру, спокою, злагоди, здоров'я, успіхів. Що стосується вашого запитання, любий рік є непростий. Все, що планується і хочеться зробити, напевно, не все завжди вдається, але на те вони і плани, щоб можна було собі ставити ціль і йти до тієї цілі. Ну, сесії у нас пройшло, там, не питаю, 17 чи скільки, чи 18, з позачерговими, чергових 17 там, чи 15. Не всі сесії були прості, але завдяки злагодженій роботі в комісіях, попереднього розгляду всіх питань, я вважаю, що сесійний рік для депутатів пройшов вдало. Все, майже все, що було заплановано, знайшло своє підтвердження. Можливо, щось із того ще знайде своє підтвердження в майбутніх роках. Того, я вважаю, рік був вдалий. Що було заплановано? Що знайшло підтвердження і що довелося відкласти на наступні роки? Ну, дивіться, в нас заплановано було, що ми зробимо, ну, багато, я скажу так, що всі соціальні програми, які були заплановані, вони всі виконані на 100%. Бюджет виконаний. Щодо розвитку міста, я би сказав, якщо так, ну, проходитися по всьому місту, то можливо, щось не встиглося, але і дороги були зроблені, і, ну, десь підремонтовані, десь капітально зроблені, благоустрій міста зроблений, лікарня у нас зараз на гарному рахунку. По культурі пройшли всі заходи, мероприємства, які мали бути, по освіті. Ну, тобто, в принципі, все. Тобто, ви задоволені роботою команди? Ну, питання до всіх, яка працює зараз в місті. Пан Роберт представляє провладну команду, так, пан Олег в опозиції. Тому ви задоволені, так, я розумію, тим, що відбулося? Я кажу, моя думка, що рік, депутатський рік пройшов вдало. Пане Олеже, на вашу думку, все так гарно теж? Ну, поняття вдале – це поняття таке суб'єктивне. Звичайно, в більшості це було вдало, але, звичайно, у мене і в наших, в моїх колег дуже багато залишилось питань відкритих, незакритих, дуже багато питань поставало на протязі року. Ну, почнемо, давайте, з доходів бюджету. Попередній рік, 2016 рік, Мукачево перевиконало бюджет на досить значну суму, це десь біля 30%, якщо я не помиляюсь, можливо, і більше. Зараз бюджет міста у 2017 році виконаний приблизно на 101% чи 100,01. Тобто, приблизно так, як він планувався, він так і виконав. Тобто, про перевиконання говорити не приходиться. Про видатки. Дійсно, було профінансовано, не можна сказати, що все погано. Дійсно, були позитивні моменти. Це стосовно освіти, багато програм, соціальні програми особливо хочу відмітити, тому що зараз багато грошей йдеться на соціальні програми в цьому році. Трошки не влаштовує мене витрати і спрямування коштів міської влади по ремонту доріг, по ремонту міста, тобто по ремонту об'єктів благоустрою. Деякі наші пропозиції, які ми продавали протягом року, тобто не деякі, а взагалі не одна пропозиція, не були почуті міською владою. Це дуже поганий признак, тому що виходить, що взагалі тоді депутатів опозиційних не потрібно в міській раді, вони працюють самі.
і до нашої думки взагалі не прислухаються. Тобто на протязі року було безліч пропозицій стосовно там ремонту чи виконання, чи спрямування коштів. Ні одна пропозиція не була почута. Це, звичайно, дуже погано. Щодо витрачання коштів, я вже на одній з ваших передач казав, що, наприклад, наша фракція дотепер не вважає, що доцільним було зараз купляти в цьому році автобуси. Недоцільно було зараз починати будівництво ЦНАПу. І багато є таких об'єктів, про які ми протягом року говорили, і дійсно вони не були почуті, ці наші пропозиції. Тому що говорить завжди влада, депутати, їхні прихильники, що опозиція тільки критикує, завжди проти, а нічого не пропонують. Але ж це зовсім неправда. Можна подивитися з любу сесію. Я коли критикував якесь запитання, чи був проти, я, звичайно, зразу ж подавав альтернативний приклад, що можна зробити замість тих коштів в тому чи іншому районі. Тому ну, так теж недоречно говорити. Тому кажу, це дуже поганий. Я вас не перебував, будь ласка, договорю, вже небагато. Тому це такий признак, що влада просто не чує ні інших депутатів, ні громадськість, це дуже поганий. Що хочу відмітити позитивно, я б назвав цей рік для Мукачева рік активістів, рік громадськості. Тому що саме в цьому році ми бачимо, як просипається активно громада міста, просипаються мешканці, вони перестають бути пасивними, вони стараються брати активну участь у роботі міста, у визначенні видатків, у отриманні доходів і всьому життєдіяльності міста. Тобто за останні 20 років такого ми не бачили. Зараз це дуже хороша тенденція, тому я би так назвав, що цей рік на рахунок цього є дуже вдалим. Отже, власне, про декілька величезних проєктів, які наразі згадав Олег, які реалізовуватимуться надалі. Громадський транспорт, так, закупка нових автобусів на більше як 45 мільйонів гривень. І дуже б цікавило, що ви скажете про рішення суду, про рішення Нацполіції, яка оприлюднила про те, що було нераціональне використання коштів на 4,7 мільйона. Потім, чекайте, я задам питання вже. По ЦНАПу, аби вже потім не повертатися. 25 мільйонів, поясніть так само, як представник команди. Так, про те, що для чого будувати зараз новий ЦНАП, коли, в принципі, приміщення є. І, ну, власне, і ще одне, не можу вас просто не запитати, пригадуючи ефір наш 17 березня цього року. Пам'ятаєте, ви тоді обіцяли, що подасте запит. На одній із сесій міський голова озвучив про те, що сміттєпереробний завод, сміттєсортувальна лінія буде до кінця літа вже стояти в Мукачеві. І що з цим? Добре, дивіться. Що стосується ситуації по автобусам, яка спровокувала зробила якийсь резонанс, да? Все, що робиться за кошти міського бюджету, воно контролюється. Причому контролюється дуже чітко. Це тендер проводиться згідно системи ProZorro. Витрачені кошти проходять через казначейство. Думаю, пан експерт знає, як то проходить. Вони не пропустять ці кошти, якщо вони не будуть провірені всі документи. Казначейство не пропустить кошти. Друге, контролює відділ по боротьбі з економічними злочинами, контролює контрольно-ревізійне управління, воно зараз по-інакшому називається. От. Того, спекуляція з тим, що були витрачені кошти більше, ніж тут, ні. Є система ProZorro, будь ласка, діяли згідно чинного законодавства, крапка. Якщо би було зараз в тому кримінальному провадженні, яке відкрили по факту, якщо б були якісь підстави когось наказувати, повірте, вже би давним-давно наказали. Відповідно, підстав немає. Ну, розбираються. Це право контролюючих органів розбиратися. Не більше, не менше. Я думаю, що вони дадуть своє заключення. Вони зараз на стадії, напевно, я не володію повністю інформацією, але знаю, що, думаю, вірніше, що вони зараз на стадії розслідування, напевно, збирають якісь там пояснення, що, ну, збирають саму інформацію. Якщо там будуть якісь підстави для того, щоб когось наказати, повірте мені, вони накажуть. Перше. Друге. Будівництво тих чи інших об'єктів. Да, треба дивитися не сьогоднішнім днем, а треба дивитися трошки наперед. Сьогодні дуже добра ідея була в тому, щоб зробити всі, щоб полегшити для наших громадян міста, щоб полегшити умови там, отримання якихось довідок або ще чогось, все зробити в одному місці. На це буде поставлений, для цього будується ЦНАП. Отже, там буде і
паспортно-візова служба, і абонентський відділ водоканалу, і зал для урочистих подій. Якщо можна уточнювати, чи питання звільняться багато приміщень, яка буде їхня доля? Дивіться, все, що позвільняється, буде виставлено на розгляд депутатів міської ради, буде проводитися відповідні якісь слухання, і будемо вирішувати спільно, всі депутати, будемо вирішувати, що з тим робити. Чи його реалізувати, чи, і відповідно, кошти направити на розвиток, чи в ті приміщення їх використати якось по-інакшому. Однозначно, моя особиста позиція і позиція міського голови, що ці приміщення будуть, якщо навіть вони реалізуються, то вони, кошти від них будуть направлені по тій, скажімо, сфері, в якій вони були задіяні. Да? Якщо там буде умовно, я не знаю зараз, яка буде ситуація, чи ми їх будемо продавати, чи не будемо продавати, чи будемо по-інакшому використовувати. Але це буде предметом розгляду депутатів міської ради. Всіх. Можна Хвилиночку. Про СНАП, дивіться. Ні, секунду, пан Олег. Ну, давайте так. Я вас не перебував, ви мене не перебуваєте. Зараз ми будемо в цьому році СНАП за 33 мільйона гривень, так? А є в нас безліч дахів, які протікають людей на голову, тече вода. І дахи робляться. То чому не можна зробити зараз в цьому році за ці 33 мільйона дахи, а нам зробити в 2018-му, наприклад? Ви, ви молодий депутат, ви, напевно, не все знаєте. Я вам скажу так, ви є членом бюджетної комісії, так? Ну, так чи ні? Так. Яка дохідна частина, власна дохідна частина нашого бюджету? От наші власні доходи. Ви в курсі? Да. Скільки? Зараз 344 мільйони. Ні, 600 мільйонів, щоб ви були в курсі. Так, на... А, це ПДФО. Да. 600, ні, ні. 600 мільйонів, щоб ви були в курсі. Мільйонів. Із тих 600 мільйонів, скільки бюджет розвитку? Більше 200. Ну. Більше 200. Спеціальний фонд. Це бюджет розвитку. Більше 200 мільйонів. Це що говорить? Що наш бюджет, наш мукачівський бюджет, є самим найкращим бюджетом в Закарпатській області. І є один із найкращих в Україні. А тепер загальний бюджет нашого міста, ви знаєте який? Ну, якщо ви говорите конкретні факти, що мене запитуєте? Ні, хвилинку, ми ж говоримо, спілкуємося з вами. Мільйон 185, мільярд 185 мільйонів, 182. Правда? Ну, 182. Скільки у нас йде на захищені статті і на... Я зараз поясню, чого я з вами так говорю. Скільки у нас йде на захищені статті і на соціальні програми? Там, я вам говорю про пріоритети виконання тих чи інших робіт. Я ж не говорю, що... Пріоритет для вас, я хочу, щоб... Не для мене, для... Хвилинку, я хочу, щоб ви розуміли правильно. Дивіться, у нас бюджет розвитку 200 мільйонів, так? Так. Ви є депутатом із Підгорян. Ну, мажоритарник, так? Так. Я є депутатом з Паланку. Але разом з тим ми з вами депутати всього міста, так? Просто нас вибирали звідти, але ми вболіваємо за все місто. І того, ну, природньо, що кожен би хотів, щоб на його окрузі щось би робилося. Я не про свій округ говорив. Хвилиночку. Так я просто хочу відповісти на вашу ремарку. Ви говорите, що краще зробити стільки-то дахів, а краще зробити. Да ні. Ми можемо зробити за 100 мільйонів. Ви знаєте, щоб зараз зробити один район Борок-Телепа, потрібно встати і зробити 100 мільйонів. Добре, давайте ми зробимо один район Борок-Телепа і більше нічого в місті робити не буде. Ну як ви на це дивитеся? Значить, є на то команда, яка формує, що ми кожен рік в місті робимо. І вас просять долучатися. Ви, будь ласка, подавайте і інформацію таку, як ви говорите, правильно її подавайте. Того, що... Ну, я ж завжди долучаюся і пропоную. Будучи на сесії, говорити з голоса, що я щось пропоную, це одне. А дати проект, де підкріпити його, звідки взяти кошти, як їх пересунути, і це зовсім інше. То, будь ласка, проробляйте цю роботу, так, показуйте. Так, подивимо, коли ви затвердили. Ви жодного не подали, я його не бачу. Або про нього мені не відомо. Що ви маєте на увазі? Жодного альтернативного проекту. Я не подав. З підкріпленим. Стосовно якого питання? Да, я не знаю. На вашій комісії, коли ми розглядали мій проект рішення стосовно... електронних цих... Я кажу, проєкт рішення, який несе за собою фінансове... Це ж теж несло фінансове. Ви ж його не підтримали. Що до цих? Подача електронних звернень. Шановні депутати, у мене є до вас така малесенька ремарочка. Є електронні звернення. Ваша комісія його не підтримала. Та неправда. Ми його відклали, розгляд не підтримали. Я не проти ЦНАПа, що ви всі розуміли, так? Наприклад, у нас є 35 мільйонів гривень. В середньому один дах... Грубо говоря, будемо говорити, коштує 500 тисяч. Тобто, виходить, можна зробити за ці гроші 70 дахів, так?
Ці дахи зараз в аварійному стані. Справді є дахи, що просто люди кладуть якісь тазики чи відра, щоб вода не стікала на підлогу. І от міський голова думає, що з цими грошима зробити? Побудувати зараз новий ЦНАП в цьому році? Чи відремонтувати ці дахи? Думає, ні, краще давайте ми будуємо новий ЦНАП, а дахи ще рік почекають. Ну, тому що я впевнений, що вони в будь-якому випадку зробляться, просто пізніше. Наступний рік зробляться. Тому я думаю, якби я був міським головою, ну, якщо зараз там якісь є критичні ситуації, аварійні, течуть дахи, чи там якісь є такі дороги розбиті, що просто неможливо там проїхати, пройти пішки, то давайте зараз не залатуємо ті всі дирки, які там є такі нагальні, аварійні. Ну, а ЦНАП можна построїти в 19-му році, у 18-му. Це ж не є таким... Це ваша думка, ви маєте право на неї мати. Це суб'єктивна моя думка. Безумовно. Є інша думка. Ну я ж не давайте, і нормально я, все. Але ж ви ніколи не прислуховуєтесь до другої думки. Я б хотів, тут почали всі говорити за бюджет, тим більше Роберт почав говорити за бюджет, не відповів там по останньому питанню, думаю, відповість. Ну, ми повернемось до останнього. Да, то не питання. Я би хотів одно, при будь-яких обставинах говорити, що там, як формується бюджет, скільки тепер екзаменувати депутата, хто бюджетник. Я говорю як людина, яка не є депутатом. Я говорю людина, яка бачить не ваші вподобання в сесійній залі, а яка бачить, як ми живемо на місці. Перше питання по автотранспорту. Як би ви не говорили, який автотранспорт хороший, як красиво пройшло ProZorro. Я думаю, що вам треба би трошки почитати, як там ProZorro себе оцінюють. Більше нічого не треба. Там нічого, ніяких контролюючі органи ніякі туди не лізуть. ProZorro тільки фіксують, хто переможець, висвітлює його всі дані, і на цьому питання крапка. Всі інші питання щодо відкриття кримінальної справи, контролюючі органи, це буде іще час. Тому що через 3 роки ровно контролюючі органи, вони тепер не контролюють, вони будуть перевіряти. Держаудитслужба, яка місто Круг. Добре. 2 секунди, я говорю. От туди будемо говорити результати. Ми сьогодні говоримо, так. Да. Ми сьогодні говоримо не за фінансові вподобання, правильно зроблено чи неправильно. Перше, чому неправильно? Скажу зразу. Цей автобус, повний фул цього автобуса, на сайті стоїть 1 400 000. Чому купили за 2 300 000? Перше питання і все. Чому? Не знаю. Чому купували через підприємця, який проживає у Львівській області? 2. Чому? Виграв тендер. Ні, нічого, ні, це провіриться, я ще раз кажу, через 3 роки провіриться. Дивіться, ви говорите наперед речі, яких ще не існує. Ні, та не існує, це існує, це ні, зафіксовано. Чи секунду, це... а якщо всі контролюючі органи після цієї перевірки скажуть, що все добре, тоді що ви будете казати? Ми сьогодні не говоримо. Чи ви Нострадаму знаєте вибачте, наперед? Вибачте, я говорю, що будемо дивитися. Ні, ви накаляйте ситуацію. Я не накаляю. Зараз добре, нормальна, спокійна ситуація. Я говорю. Давайте, коли це... Тепер далі, ми за фінанси говоримо. Тепер далі, друге питання. Як ви не раз передачу бачили, не одну, не два, як відноситься до тих автобусів і до перевезень наші мешканці, які вас вибирали в депутати? 2. І добре. Третій момент. Чому? От я, як сьогоднішній керівник одної з політичних сил, це наш край, я зробив запит. Чому автобуси куплені за кошт бюджетників, тобто за кошт нашого бюджету, за кошт наших підприємців, наших працівників, які працюють в місті Мукачево, тарифи не переглядаються. Що ви пропонуєте? Я нічого, я запропонував, я звернувся до голови, почитайте. Я знаю, ви запропонували 2 гривні. Я запропонував 2 гривні, тому що більше я вам скажу. Методика, а я методика. Запропоную ввозити їх безкоштовно. І тоді це все ляже на кошт наших платників податків. Вибачте, будь ласка, давайте вийдемо до наших жителів міста Мукачево і скажемо, значить, Роберт, давайте так, Роберт, ми закриваємо Роберт, тему з дорогами, Роберт, закриваємо тему Роберт, з будинками, ще чимось, спочатку... і будемо фінансувати виключно жителі будуть їздити безкоштовно. І ще раз об'ясняю. Я з вами, давайте ще раз об'ясняю. І тоді все. Візьміть, нехай візьмуть ваші фінансисти, економісти, розрахунки, я чую. Розрахунки, нехай зроблять розрахунки. Дивіться, і визначать суму. Дивір далі. Ви ще поясню. Популістські давайте ніякі популісти. Є то ви популісти. Чого? Я сьогодні говорю цифрами. Ви кажете за 2, я кажу за 0. Давайте. Все, ну давайте. Ні, можна і запропонувати, що ви пропонуєте, як хочете, то ваші, ні, ваше право. А є практичне вирішення питання. Будьте добрі. Ви не володієте. Ну, вислухайте. Значить, послухайте, я би ще хотів далі сказати. Тепер за ЦНАП, то, що говорив Олег.
Якщо ви говорите, що ви формуєте бюджет і ви виконали ті всі плани, які ви запланували у 2017 році, я за ЦНАП не хотів би говорити, а от так поряд, вже розказав ЦНАП, бюджет формується і пріоритетність робиться, я не знаю на чому. Бо бюджет ніколи... Якщо не знаєте, то не говоріть. Значить, ніколи бюджет не формувався. Не формувався так, щоб не визначався якась пріоритетність. Пріоритетність у вас одна – побудувати і десь зробити для своїх власних нужд якісь вигоди. Тому що ви за людей не думаєте. Яка моя ще, власна вигода? Не ви, я говорю депутати провладної більшості. Яка у депутатів провладної вигоди? Я вам говорю, чому. Ні, конкретно скажіть. Я вам сьогодні говорю. Тоді хто сьогодні будує ЦНАП? Може, я щось не знаю. Хто сьогодні будує ЦНАП? Напевно, підприємець, який виграв. Значить, туди не знаєте, все. А тепер говорю далі. Чому у 18-му році, одну цифру назву. Так. Ви знаєте, скільки виділили для ремонту ліфтів? Елементарні речі. Треба 12 ліфтів поремонтувати. Ви знаєте, скільки виділили? Ні, не знаю. У програмі? Ну, от ви приймали бюджет. Ну добре, в мене є інші задачі в прийомі бюджету. Я, можливо, знаю загальні цифри. Слідуюче питання. А тепер ви знаєте, скільки коштів виділено для муніципальної міліції для придбання камер? 180. А тепер вам зрівняю. Пріоритетність. Дві секунди, Роберт. Тепер пріоритетність. Значить, якщо б людина, я не говорю Роберт, людина думала за людей, керівник, чиновник, то в першу чергу вони би подумали, для чого нам муніципальні міліції камери, коли за ті же кошти. Для того, щоб фіксувати правопорушення. За ті же кошти можеш відремонтувати 18 ліфтів. Я думаю, що вони так само будуть відремонтовані. Чекайте. За ті же, які будуть відремонтовані, якщо ви запланували. Ми так за що говоримо? Ви ж в курсі, що після виконання, по результатам виконання, можна буде ще зробити після першого кварталу або після півріччя. Так? Можна буде внести зміни? Чекайте. Ви в цьому році мали право переглядати. В цьому році? Так. Да. Чого? Мали сте право. Ну чого, скажіть. Та мали сте право. А що ми мали в цьому році зараз робити? Ні, в цьому році ви переглядали після півріччя. От не пам'ятаю, не можу вам говорити. Можна я скажу? Значить, я вам скажу, ви не переглядали, бо треба перевиконати бюджет. Ну, ви сьогодні, на жаль, не перевиконуєте. І тепер говорите, що ви перевиконуєте на слідуючий рік, і будете переглядати. Ви неправильно зрозуміли. Я не сказав, що ми будемо, я кажу, є можливість перегляду. Ні. При переконанні, правда? Ні, є можливість, а виділити треба спочатку, правда? Правда. Все. І третє питання. Ну, ні, він згідний. Я вам говорю цифрами, я нічого не говорю. Якими цифрами? Я вам ще пояснюю. Популістськими цифрами говорите? Ті, що ви приймали бюджет. Шановний, ви приймали бюджет. Які популістські цифри? Дивіться. Які популістські цифри? У нас на сьогоднішній день бюджет... Назвіть хоч одну цифру ви. Дивіться, у нас на сьогоднішній день бюджет є збалансованим. Що за слово збалансований? Значить, знаєш, хоч збалансований бюджет? Далі. Ну, ви більше податківець, чим фінансист. Значить, будь ласка, це ваше, ми це всі розуміємо, того, будь ласка, давайте. І ви вже давно не працюєте, але Бог із ним, все добре. Ще раз вам говорю, на всі соціальні програми, ми гроші в бюджеті в цьому році на 18 рік заклали. Всі видатки по захищеним статтям, гроші передбачені. Бюджет розвитку. Десь приблизно близько 200 мільйонів гривень. Про що ми можемо говорити? А першочередність тих задач, які ми будемо робити, визначає та команда, яка сьогодні при владі. І це нормально. Це абсолютно нормально. Ви знаєте, дві секунди. Я одно хочу сказати. Роберт, я вас поважаю, але коли ви говорите за в общому, ми всі соціальні питання забили всього бюджет. Ви хоч одну цифру назвіть. Будь ласка, в мене є записані, можу прочитати. Ні, не записані, ви приходите. Я не маю нічого, я депутат міської ради. Правильно, бо давайте так, на оздоровлення дітей скільки забито коштів? На оздоровлення дітей? На оздоровлення дітей. Давайте ви говорите. Багато є соціальних питань. Ви говорите. Дві хвилини, трошки заспокоїте ситуацію. Та добре, все нормально. Дивіться, по-перше, ви кажете, що в мене, Роберт Йосипович, вашій ваші відпустити, що в мене суб'єктивна думка, наприклад, що спрямовувати кошти не на ремонт ЦНАПу, а на ремонт доріг чи будинків. Так ви кажете, це моя суб'єктивна думка. Але це не моя суб'єктивна думка. Зараз якраз дуже так збігається добре кінець 2017 року.
Ви, як член команди міського голови «Єдиний центр», йшли на вибори з якоюсь програмою, якщо пам'ятаєте. В цій програмі чітко зазначено, у мене навіть вдома цей буклетик зелений, чітко зазначено, до кінця 2017 року відремонтувати всі дороги в місті. До кінця 2017 року зробити по всьому місту повністю освітлення доріг. Так. До кінця 2017 року запустити в місті, по всьому місті цілодобове водопостачання. Так. Зараз ні одного, ні другого, ні третього нема. Можна? Чому? Скажу. Я говорю 2 секунди. Чому? Ну, то ви свої якщо б ви гроші не використовували на автобуси чи на ЦНАПи, то вам би вистачило кошти виконати свої передвиборчі обіцянки. Тобто не ви маєте визначати пріоритетність використання коштів. Визначили люди, коли за вас голосували, правильно, і підтримали вашу програму, правильно, яку ви зараз не виконуєте. Правильно. Тому давайте в тому вся проблема. Ви не видумуєте якісь будівництва, ви просто перетримуєте свої передвиборчі програми, будуйте дороги, зробіть цілодобове водопостачання. Є фаховість. Для того, щоб зробити... Чому зараз не зробиться дороги? Так подивіться, тут вже все просто. Чому була проблема? Кажу, все просто. Плани на то вони і є плани. Це щоб їх не виконувати? Ні, це ціль, щоб ставити перед собою, йти до неї і виконувати її. Далі, друге. На всі види робіт, які ми виконуємо, які ми плануємо виконати, да, проводяться проєктні роботи, експертизи. Ну, ви що, не знали в 15-му році, коли ще не оберуш, треба буде робити? Експерти. Так ви ж слухайте, ви фахово слухайте мене. Експертизи, тендера, і тільки тоді проходиться до виконання. Так. Тепер вам скажу, що, наприклад, каналізацію, яку було заплановано зробити на моєму окрузі в цьому році, проєкт робиться 2 роки. І це не робить міська рада проєкт, а робить приватний підприємець, який виграв тендер. Тепер, яким чином... Виготовлення проєкту саме? Прошу? Виготовлення проєкту саме? Так, вже 2 роки йде. Слава Богу, ми його вже здали. Тобто вчора він його вже презентував, пройшла експертиза. Слава Богу, але це 2 роки. Роберт Йосипович, людей не цікавить, секунду, який підряд, якщо робить. Зараз... Вони вам повірили, що буде до кінця 2016 року в місяці Львова вода. Зараз її немає. Зараз популістично. Ну, я не говорю популістично, я чітко записано у вашій програмі. Того що? І кошти на це були, щоб виконати ці обіцянки. Неправда. І ще раз говорю. Коротке запитання, чому це не зроблено? Дуже все правильно. Добре ти говориш. І кошти, які в нас забрали 45 мільйонів на ці наші профтехучилища, да, які до сих пір не повернули. Правда? І це було. Тобто, якщо ми чесно будемо говорити, то ми чесно до всього. Далі тобі ще раз говорю. Я ж не говорю, що проблема в тому, що кошти є. Проблема, ну чому ми не використали кошти, як ті дороги? Чому? Та не маємо права їх використовувати. Ну, ви не обіцяли у 2015 році купити автобуси. Не обіцяли. Значить, ще раз обіцяли говорю. Зробити дороги. Є. А зараз берете, купляєте автобуси, ні, дороги не робите. Дивіться, та не в тому діло. На кожну дорогу треба робити проект. Ви ж це знаєте. А говорити речі зараз, щоб люди слухали і не розуміли. Знаю, ну так чому не робите? Скільки робиться проєкт, скільки робиться експертиза, скільки проводиться тендер? Тобто ви зараз, просто попередньо хочу говорити, тобто ви зараз хочете сказати, що в 2015 році, коли ви передвиборчу програму подавали для людей, це ви якщо обманювали? Неправда. То чи ви тоді думали, що можна буде зробити проєкт? Це є програма на 5 років. Це є програма на 5 років. Записано чітко до 2017 року. Це є програма на 5 років. І це є ціль і задачі ті, які за 5 років нашої каденції ми повинні виконати. Я хочу спорити, я дав факти, дав запитання. І повірте мені, що ми їх виконуємо. Єдине, я хотів би сказати, давайте так, не треба підсумовувати, що фахово, не фахово, все, завжди ми говоримо фахово, не фахово. Ми одно говоримо. Роберт, як ви вважаєте, проєктно-кошторисну документацію для проведення поточного ремонту вулиці, допустимо, любої, чи в Підгорянах, чи навіть у Паланку. На поточний ремонт не потрібно. Неважно. От, бачите? А чому не зробити поточний ремонт? Тому що поточний ремонт робляться згідно того, де їх треба робити. Не робляться. Чого? Не робляться, море, йдемо, зараз сідаємо в машину, їдемо. Десь робляться, десь не робляться. Ви показуєте тільки там, де не робляться. А тепер, та ні. Ну чого? А я вас покажу, де зроблені. Будь ласка, давайте, ну, сідаємо, їдемо. Я не за дороги хочу тепер. Як? Ти тільки що говорите за дороги? От тепер, ні, я говорив, що як ви рахуєте, чи на дороги проєктно-кошторисну документацію важче зробити, як на новий ЦНАП? Як ви вважаєте? Да, проєктно-кошторисна документація робиться фахівцями, то їх треба питати не мене. Так, правда? Їх не мене. І давайте, якщо ви кажете на вашу дорогу, де ви запланували зробити каналізацію, проєктно-кошторисна документація робиться 2 роки, то
Я собі представляю такими темпами, скільки б ця проєктно-кошторисна документація робила НАЦНАП. Якщо можна цю тему закрити, перейдемо трошки до інших. Якщо можна коротеньку відповідь все-таки про сміттєсортувальну лінію, аби перейти до наступної теми, то що? Справа в тому, що сміттєсортувальну лінію повинна була поставити компанія АВЕ. Я думаю, я скерував свій запит. Вони відповіли мені, що на той період, в мене була відповідь, що вони розглядають таку можливість, і при визначенні там збори акціонерів, як то, вони нададуть відповідь, коли вони це будуть ставити. Крапка. Не більше, терміни не менше. Не спрямуйте до них, вони вам так само дадуть, будь ласка. Без питань, ми спрямуємо, але прозвучало, що до кінця літа, розумієте? І тому... Ні, прозвучало з уст мера. Ні, прозвучало з уст мера. Це під час сесії. Але компанія АВЕ, це вона є... Прозвучало з уст мера. Люди не цікавлять, хто мав робити. Уст мера сказано було, до кінця літа, на початок вересня буде... Є приватна компанія. На жаль, ми не можемо впливати. Добре, умови договору можна з нею розірвати, якщо вона умови договору можна розірвати, якщо вона не виконує свої зобов'язання. Ну, можливо, треба про це говорити. Ми не розуміємо, що говоримо, то не робимо. Поки що, власне, я так розумію, ця тема переходить на наступний рік. Ось Сергій, колега журналіст, багато працює по тендерам, так? Є в нього декілька фактів, власне, аби, я думаю, варто їх обговорити. Ось звучало сьогодні тендери, виконавці, роботи, але ж є факти, коли тендери проводяться за кілька хвилин буквально. Ми вже про це говорили не раз, і ще, я думаю, поговоримо. Тобто багато систем є хитрощів, як обійти ці системи прозоро, пропустити. І те, що на них дехто не реагує, то не робить, як сказати, не робить честі тим органам, які не працюють, або на сьогоднішній час, от, наприклад, бувша КРУ, це Держаудитслужба, вона частково проходить переформатування, наскільки я знаю, їх виводять в західний регіон, тобто їм теж десь може не до цього. Але з часом, за певні вчинки, я думаю, буде якась відповідальність. Це насчет цього. Ви мені не дали слово, я хотів свою думку, як стороння людина, сказати, теж підсумувати десь от політичні підсумки року. Користуючись, коли були місцеві вибори, певне досвідчення політсила, скористувалася тим, що зайшло в Раду дуже багато нових молодих депутатів, десь в чомусь недосвідчені, сформувала виконком, де нема представника жодної іншої політичної сили, сформувала більшість в Раді. І на сьогоднішній день можемо констатувати, що в 2017 році, в тому числі, у нас на рівні депутатського корпусу, так, у нас йшла гра в одні ворота, скажімо так. Хтось розминався сильніше, найбільш слабших. Було, як в тому приказці, є мнення одне моє, второе неправильне. Отак от пройшов 17-й рік. Але, наприкінці року є дуже такі гарні маркери, показники в тому, що все-таки діалоги десь будуть налаштовані, що влада наша, більшість наша влади, фактично так, буде прислухатися і до опозиції, і до суспільства, тому що в самому суспільстві мукачівському теж визріває певні розходять моменти, коли може неконтрольований десь, знаєте, як перекипятити кастрюлю, скороварку, вона може вибухнути десь. І ніхто не може сказати, куди цей окроп, в яку сторону полетить. Тому є певні маркери, що влада це вже фіксує собі, і 18-й рік у нас буде в цьому плані покращення. В тому числі, якщо підуть діалоги, це буде стосуватися всіх верств. Тобто і визначення пріоритетів, що потрібно для міста, і використання коштів. Дуже порадно. Хочу повторити те, що Олег казав. Люди стали більше активними, більше цікавитися проблемами міста, виказувати свої якісь побажання. Це дуже гарно, це лише піде на користь місту. Політична конкуренція, якщо з'явиться в місті Мукачеві, це теж лише на користь місту. Це як в бізнесі, чим більше гравців, тим якісніша гра. Ну, ось і в продовження теми, якщо можна. Слава, якщо можна сказати тендерам, щоб ми зрозуміли. Ми всі знаємо, що до 200 тисяч тендери не проводяться. Це сьогодні це. Далі. До 50 тисяч. Від 50 до 200 тисяч, в залежності від
самого тендеру, на чому він грається. Далі. Оприлюднення тендерів, про яке ви говорите, що швидко йде, да? То це вже не тендер проходить швидко, адже до тендера є сумасшедша і довга робота. Виставляється на сайт, де воно висить, де дають люди пропозиції. Це вже є тільки фіксація. Того деколи, коли говорять, що там за 5, за 7, за 9 хвилин пройшло, це не проходження тендеру, це вже фіксація тої роботи, яка передувала місяць часу. Того тут трошки треба це розуміти, не більше, не менше. Я насчет цього, буде можливість показати графіки, як воно би мало в принципі відбуватися? Тобто є розумні рамки. Там вони навіть не тендери, вони закупівлі є, є до пороги, після пороги, так, але є здоровий глузд. Про це, про закупівлі знає дуже-дуже мала кількість людей. Ми вже, навіть якщо воно фіксується, це вже постфактум навіть проходить. Ні, ну просто йде фіксація сама по собі. І це дуже добре, що фіксація самого договору проходить моментально. Чого? Бо зразу видно. Ну, це проходить постфактум. Це тільки фіксація самого договору, все. Але добре, поясніть мені тоді, як сторонній людині абсолютно, яка не є депутатом, не є аналітиком, ніким. Ось на системі Прозоро виставляється пропозиція. Так, скажімо, по закупівлі цукерок, по прибиранню парку, по закупівлі антивандальних споруд для молодих деревців. Любий підприємець, любий бізнесмен має право подати свою пропозицію. Він має право, але як за 5 хвилин він це може встигнути? Ні, стоп, не 5 хвилин. Цьому вже то, про що ми говоримо. Де оголошення можна попередньо побачити? Добре, за поясніть бачить, тобто, підприємцям воно, і не тільки. Воно виставляється раніше. Де? На сайті. На сайті Прозоро. На сайті Прозоро? Є. Безумовно. Воно там є, ви маєте право це дивитися, маєте право приймати, подавати заявки свої, приймати там участь. Нічого, якщо ніхто не подає, а є один, і це передбачено законодавцем, що він має право це робити, то він це робить. Крапка. Не більше, не менше. Фіксація, то, що йде зараз розмова про те, що там за 5 хвилин провели тендер. Та ні, не за 5 хвилин його провели. Його провели, передувало дуже великий проміжок часу тому. Це тільки фіксація самого договору. Уклали договор і оприлюднили, що договор уклали. Вікторе, сьогодні один маленький, я хотів би підчеркнути, один маленький нюанс є, що ми завжди тендер, Прозоро, і ми цими словами маніпулюємо, а сама система, це є, мають люди розуміти, це конкурс. Конкурс, що таке конкурс? Так, хай буде, так, правильно. А от коли дивишся, є в Прозоро, нема в Прозоро, перше, що ми маємо розуміти, елементарні речі, навіть не хотів би вертатися опять до того транспорту, але коли дивишся, що програма була в 2016 році прийнята по забезпеченню фінансування комунального підприємства автомобільний транспорт Мукачу. Виділили кошти, вже ми 10 разів перемивали ті кошти. Скільки? 45 мільйонів перший рік, по 15 мільйонів ще попередні 3 роки, бог з ним. Виграли тендер по участі в перевезенні, хто? Мукачів Пастранс. Я не розумію, як в конкурсі, не говоримо тепер, тендер, конкурс, як могла виграти компанія, яка не має автомобільного транспорту. Були критерії? Дві секунди. І як могла виграти комунальне підприємство, яке не має забезпеченим трудовими ресурсами ті чи інші для виконання тих чи інших функцій. От я не розумію, да, після того склали договір оренди, взяли, для чого тоді було створено одне комунальне підприємство, виграти тендер по закупці і забезпечити коштами заробітної плати працівників цього комунального підприємства, потім в оренду передати іншому комунальному підприємству для того, щоб перевозити іншим комунальним підприємством робити ці послуги. Не розумію, от це не розумію. Ну, елементарні речі, Роберт, елементарні речі. Створюємо комунальне підприємство купує транспорт, то вже друге питання, правильно, неправильно, і починає виконувати ті функції, які передбачено статутним режимом, статутним функціоналом. Я не розумію, чому ці от речі йдуть. Оце конкурс. І точно так, всі конкурси, які сьогодні проводить наша влада, то ну, тендер, через Прозоро чи не Прозоро, ми не бачимо, щоб була якась конкурентна середовище. Не маніпулюйте. Прозоро – це є конкуренція. Конкурс – це є конкуренція.
Будь ласка, всі, хто має можливість приймати участь, вони приймають участь. Якщо люди не приймають участь, це проблема не влади, яка оголошує ці речі, а проблема тих людей, які не приймають участь. Крапка. Все. По-другому не просто не може бути. Роберте, ви можете фахово відповідати на це питання? Можна до вас звернутися? На яке? Як приймати участь. Тобто, от ви самі тільки що сказали, що до 200 тисяч це лише фіксується. Добре, я не буду цим спорити, можливо, там юристи дадуть оцінку, це не питання. До 200 тисяч, яким чином підприємцю приймати участь? Це ніде нема, це є кулуарні домовленості попередні, і туди попасти неможливо. Є розпорядники коштів, які роблять ці закупки, так? Ну, звертайтеся до них. Крапка, не більше, не менше. Як звертатися може любий підприємець, підприємство, товариство, коли вони не знають, що буде? Тобто їх вже кладуть постфактум те, що відбулося. А анонси ніхто дивіться, не робить. Дивіться, на великі дивіться, суми. Неправда. Ви зараз говорите неправду. Дивіться, у нас прийнятий бюджет. Не біда, що я говорю, коли ви перебиваєте. У нас прийнятий бюджет. Я хочу, щоб ви зразу зрозуміли. У нас прийнятий бюджет, де розписано і на культуру, і на освіту, і на третє, скільки в них буде видатків. Да? Ви можете орієнтуватися, якщо є ви бізнесменом. Ні, значить, наняти фахового, хто буде розумітися в тому. Да? І повірте, там досить важко в цьому розумітися, я згідний з вами. Але якщо ми бачимо, що є определенна сума на видатки в такому-то році на таке-то управління, ви маєте можливість підійти і спитатися, а що ви будете закупляти і тому подібне. І відповідно реагувати таким чином. Будь ласка, це ваше мені право. Мені прийшло дві відповіді на інформаційний запит. Звертайтесь, можливо, буде у відповідній цей. Заходиш туди, там тобі знову говорять. Пишіть інформацію. Я би що ще хотів сказати, якщо вже з бюджету п'ять ми вернулися до бюджету, то я так все склало по життю, що я не один бюджет формував і захищав, і у Верховній Раді, і так далі. На жаль, мені сьогодні сказали, що я податківець. Ну, більше. Я сказав більше. Ще раз. А більше тепер, далі. Більше податків – це питання друге. А тепер ще хочу сказати, для формування бюджету. Якщо навіть для формування бюджету, ви дуже прекрасно сказали, скільки у нас бюджет розвитку передбачено коштів, скільки у нас передбачено коштів на програмі. Я теж знаю ті цифри і можу назвати. Допускаємо варіант. От на програмі передбачено у 2018 році 161 мільйон. От я читав декілька програм, які різного роду програми, які мали би забезпечити ті чи інші кошти для виконання тих чи інших функцій. Я не бачив там програмі перше на реконструкцію або щось, що будеться робити з Мукачівським ДСШ. Я не бачив, програму не бачив. Друге, я не бачив програму, хоч одну, де б чітко було визначено. Да, цілі визначені, да, все визначено, крім одного. Який механізм, хто буде учасник, які кошти будуть використані і так далі. Програми всі, де? Всі програми прийняті місцевою владою, загальні. Ніяких всі конкретики програми немає. Прийняті депутатами міської ради. Вони проголосовані всі. Я не говорю, що конкретно тепер за Робертом. Я говорю, всі програми прийняті депутатськими депутатами, всі є загальні. Які не владою, а депутатами. Я за точку. Добре, одноголосно було голосування під час ухвалення бюджету, якщо ми вже перейшли. Я депутат міської ради. Одноголосно за всі рішення проголосували? За всі програми, так. І бюджет проголосувався одноголосно. Наша фракція радилась. Звичайно, прийняття бюджету – це складна справа, тому що потрібно чимось жертвувати на своєму районі. Десь всі депутати вболівають, щоб побільше було виконано робіт в них саме на окрузі. Це логічно. Але, звичайно, і депутати мають розуміти, що дійсно, що вони ми депутатами не тільки якогось окремого району, але й всього міста. І тому нам треба якісь бачити перспективи розвитку цілого міста і класти пріоритети, що зараз важливіше, що пізніше. Тому, в принципі, бюджет більш-менш нами був погоджений. Як відомо, ми приймали два бюджети, тому що перший ми приймали до прийняття державного, другий приймали після прийняття державного. А для чого так робити? Поясніть широкому загалу, знову ж таки, щоб люди розуміли. Для чого два рази ухвалювати бюджет? Перший раз ми ухвалили бюджет, який був побудований і спрогнозований стосовно тих стандартів і того бюджетного кодексу і податкового, який діяв в минулому році. Після прийняття від державного бюджету змінились деякі частини відрахування місцевий бюджет по податкам, змінились деякі суми субвенцій, тобто змінився сам бюджет.
як бачимо, він зріс на 41%. Для чого було приймати... Але чого два рази? Невже це можна було за один раз зробити? Вікторія правильно сказала. От для чого мене було приймати те... старий? Ну, це ні, для чого було приймати бюджет 30 листопада ну, було ж відомо, і піарити цю компанію, що ми прийняли перший на Україні бюджет. Це не зрозуміло. Значить, відповідно з чинним законодавством ми мали прийняти бюджет. Ми його прийняли. Значить, відповідно з чинним законодавством бюджет приймається після другого читання Державного бюджету України. Перше. Ви сте знали, читали чинне законодавство, так як ви і голова комісії по законодавству. По бюджету. Тепер далі. Правильно. Ви вже це мали встати і сказати, ми приймаємо бюджет в порушення чинного законодавства. Неправда. Ви зараз це. Вводите в оману всіх. Дві секунди. Глупості? Для чого ви приймали це. Бюджет нової редакції, якщо я оману можу? Того, що був прийнятий державний бюджет, який був скоригований. Не поняв, скоригував ваш бюджет? Ні. Який видав нам додаткові субвенції, ще так, щось. Так, а що ви тоді приймали 30 листопада? Ми приймали бюджет згідно чинного законодавства. Як ми мали його прийняти, так ми його і прийняли. Якого чинного законодавства? Згідно бюджетного кодексу. Читайте. Так ви читайте. Я читав дуже добре. Дуже слабо. Тепер далі. Чому ви, крім того, що державний бюджет вам регулює субвенції, субсидії і так далі, чому ви не заставили туди міжбюджетний трансферт отримати з району, аби район прийняв до 30-го? А як ми маємо право заставити район? Значить, ви опять ще далі не повний бюджет прийняли. І чого? Що ви прийняли? Та того, тому ми прийняли нормальний бюджет. Найкращий бюджет сьогодні в області. Ви не прийняли нормальний, ви прийняли споруд. Та не моя думка, не моя думка. Ваша думка. Особиста причому. Та не то, що особиста. І досить шкода, що ви не правду. Я в шокі. Дійсно, справді було прийнято спочатку бюджет попередній, потім вже в новій редакції згідно закону. Для чого це зробив міський голова? Ну, напевно, десь доля була того, щоб попіарити, що у нас дійсно таке місто, що перше прийняв бюджет, можливо, були інші якісь критерії, ну це не це вже таке думка суб'єктивна. Ну, в принципі, це не було погано, тому що депутати змогли ознайомитись з попередніми планами міської влади по тим чи іншим роботам, по тим чи іншим спрямуванням коштів. Так, і це наприклад, до речі, хочу зазначити, що в попередньому бюджеті видатки на освіту сягали 303 мільйони. 307. Після прийняття бюджету нової редакції видатки скоротились до 303 мільйонів, на 4 мільйони, тобто зменшили видатки на освіту. Як пояснила очільниця управління освіти, це було здійснено у зв'язку із реорганізацією, оптимізацією робочої, ну, фактично звільненням тих працівників, ну, це вже таке. А ще треба, Олег, додати, що було збільшено на 90 мільйонів. Хочу сказати також, що цілий бюджет. Як, в принципі, ми за це вболівали, сам бюджет був збільшений на велику суму стосовно капітальних видатків. Це на капітальне будівництво, тобто на ремонти доріг, на будівництво об'єктів, бюджетних установ і інших таких. В принципі, ми за це вболівали, тому що кожен депутат в першу чергу він переживає за якісь поточні роботи, що робляться. Депутат, чесно вам сказати, не дуже думає про захищені статті, про зарплати учителів, медиків. Це якось вважається так, що воно само собою заплатиться, тому що там є гроші. Ми побільше вболіваємо, щоб наповнити бюджет розвитку, з якого йдуть кошти на розвиток всього міста. І тому, в принципі, розглянувши весь бюджет, ми були згідні з тими пропозиціями, які вносить міська влада. Там були роботи по всьому місту. Десь я скажу, що в моєму районі не всі ті роботи включені, які б я бажав, але я розумію, що не можна в умовах обмеженості ресурсів, неможливо виконати зараз за один рік всі роботи. Але, наприклад, у нас в бюджеті виникло запитання щодо двох пунктів. Перший пункт – це стосовно будівництва нової будівлі для комунальних підприємств. Буде будуватися нова будівля в Росвигові, де стара котельня. Водоканал. Біля... Тепло... Стара котельня, всі знаєте, це знаходиться біля 13-ї школи. На це потрібно біля 4,5 мільйонів гривень. Як пояснили заступники мера і працівники ОМГ, це зроблять такий штаб для всіх комунальних підприємств міста, це і РБУ, і різні там всі підприємства, які займаються саме благоустроєм. Ну, ну, може потрібно би було колись в подальшому, коли все було так добре. Зараз ці підприємства кожен має свій офіс, свою базу, вони там базуються. Я не думаю, що зараз на часі створювати їм за 5 мільйонів якусь нову будівлю таку красиву. Це одне питання було, що ми були проти. Інше питання
Стосовно будівництва дороги Андрія Шептицького до траси, як ми знаємо, із Русигова до супермаркету. На це виділено 11 мільйонів гривень. Також у нас постало питання стосовно доцільності зараз, на даний бюджетний рік, будівництва цієї дороги. Ну, ми не говоримо, що не потрібно будувати нові дороги в місті. Звичайно, потрібно. Але де логіка? Ми будуємо нові дороги в той час, коли наші існуючі вже дороги просто в жахливому стані. В жахливому стані. Де логіка цього? Поясніть мені. 11-7 мільйонів можна було сприймати, я не говорю вже про капітальну реконструкцію, а хоча б на поточні роботи, що не потрібно не тендер, нічого. На поточні роботи доріг по місті. Це було і так мало цих коштів. Я вам відповім. Проектування даної дороги почалося ще в 2014 році. Не буду вже задавати питання, бо тільки що мені казали, що не задати, буду казати сам. В мікрорайоні Русвигово у нас проживає 35 тисяч, приблизно, близько 35 тисяч населення. Ну, майже пів міста, ну, трошки менше. Так. В нас є два виїзди з мікрорайону Русвигово. Один по старій вулиці Дзержинського і один на Ужгородській, так? Дивіться. По вулиці, яка виходить на трасу з вулиці Дзержинського, ми всі знаємо, що там сумасшедша проблема. Сьогодні її зробити, якщо ми її зараз почнемо робити, її треба там і каналізування робити, тобто все треба робити. Її треба зробити, мало того, там треба зробити виїзд на трасу. Якщо ми сьогодні її закриємо, у нас буде колапс. Відповідно, проєктна група угорців, яка робила проєкт по всьому місту розв'язку, подарувала нам цей проєкт і сказала, що це буде дуже добре для розв'язки одного з найбільших, та не одного з найбільших, а найбільшого мікрорайону нашого міста. І чому це погано? Це добре. Я не бачу, просто нам треба думати. Збігається за таким новим супермаркетом, що просто 14-му деяких мешканців нашого міста виникають. Це не моя думка, це просто я говорю факти. Почалася проєктна робота в 14-му році. Напевно, задовго, я про то навіть не чув. В 9-му році почалося. В 14-му. Ну, це не важливо, не суть в цілому. Роберт Йосипович. Група угорців, яка прийшла і дала цей план, вона почала працювати в 14-му році. Значить, я вважаю, як депутат Мукачівської міської ради, в цілому, що для розв'язки, для полегшення для полегшення життя одного, вірніше, найбільшого мікрорайону міста, де проживає близько 35 тисяч, ця дорога потрібна. Реально сьогодні потрібна. Для чого? Потрібно, для того, що якщо потрібно. Ми її зробимо, ми будемо мати можливість зробити вулицю, вона Данила Галицького, да? Дзержинського називається сьогодні. От, ми будемо мати можливість її зробити. І відтак ми будемо мати дуже суперову, хорошу транспортну розв'язку. Роберт. І це теж добре. Я просто завершу, що стосовно голосування, питали, як ми голосували. От, і в нас виникли ці два питання стосовно цих двох об'єктів. Тому на сесії я запропонував, наша фракція так вважає, це моя думка, я не кажу, що вона правильна. Я не кажу, як ви вважаєте, що ваша думка правильна, всі інші сини. Я говорю, що в мене є своя думка, і в мене є багато знайомих людей, які також її поділяють. І я її виразив, і поклав її на голосування, і я запропонував, що давайте ми ці 11 мільйонів перерозподілимо із дороги на ЮСШ, які обіцяли зробити в цьому році, а на жаль, ні копійочки не закладено на реконструкцію ЮСШ в бюджеті. А чого не закладено? Так того, що треба зробити проєктні роботи. Так треба район Йосиповича закрити фактами, чому? Тому що на цю дорогу, яку виділили 11 мільйонів, проєктні роботи також іще не зроблені. Навіть депутати обласної ради, на вчорашній сесії не проголосували за надання дозволу на скважину для міста Мукачі. До чого це зараз ви говорите? Тому що ви говорите про ДЮЗШ. Як ми можемо планувати туди щось, як нас не підтримують наші мукачівські депутати? Давайте, ви знаєте, що наші глядачі нічого не зрозуміють, якщо ви всі хором, четверо будете говорити. Я навіть не намагаюся вставити слово. Іван Іванович, потім Сергій. Коротенько, бо наш час, на жаль, небезпечно. Хотів. Все ж, я дуже задоволений, що ви два депутати, і два депутати, які, в принципі, ви маєте відстоювати точку зору наших мешканців. Ви один з підгорян, це моє рідний район, другий з... І я народився в Підгорянах. Все нормально. Ви відстоюєте ті позиції мешканців, але я би дуже, Роберт, хотів. Олег має думку, має своїх прихильників, може я підтримую його думку, може і вашу підтримую. Питань нема, але ви маєте слухати, прислуховуватися до мешканців.
То, що Олег свою думку висказав, в мене має трошки-трошки інша. Ті 11 мільйонів, де немає ще проєкту, могли от ту поточку ремонтів доріг, які навіть у Росвигові, та Зелена і так далі, там нічого не треба, там просто треба зробити, тут проєкт зробити, виділити кошти, як ви кажете, передивитися кошторис по підсумкам півроку і виділити ті ж 11 мільйонів, не питання, але ви слухайте людей. Я сьогодні не депутат, Сергій не депутат, але ми висказуємо ті думки, які говорять люди. Люди. Сергій, прошу. І ви розумієте, все. Просять колеги зробити, анонсувати дещо. Це, в принципі, для міста досить, я думаю, резонансна справа. Державна аудитслужба скасувала два надсумні тендера на 26 мільйонів, які провелися, де був визначений вже переможці, з якими було підписане попередній цей, скасували на 26 мільйонів два договори. Про що? Розкажіть трошки. Це те, що ми говорили по прибиранню міста і по прибиранню снігу. 26 чи 2,6? 26 мільйонів. Ну, мені це невідомо, значить мають на то підстави, якщо вони скасували. Добре, якщо коротенько підвести підсумки, так? Добре, що працюють правоохоронні органи, дуже добре, що є громадськість, яка це все контролює. І дуже коротенько, до нас, до журналістів, дуже багато звертаються люди зі своїми проблемами. Ось скажіть, будь ласка, що мої колеги можуть пояснити людям, які кажуть, що ось ми звертаємося, тому що в нашому будинку тече каналізація, нам кажуть, нема грошей, на наступний рік може буде. Тече дах, нема грошей, я розумію, що зразу все зробити не можна. Це я додаю від себе як мешканець міста. В той же час люди кажуть, для чого 4,5 майже мільйони на 3 роки виділяти на утримання аеропорту? Для чого за такі величезні кошти освітлювати ратушу? Звісно, це все треба, бо це все красиво. Але ось що казати, це питання до вас всіх. Насамкінець, аби підвести риску. Як це все мають зрозуміти пересічні люди? Тому що, розумієте, їх не дуже цікавить, коли на голову капає, чи коли неможливо ходити і жити в квартирі. Зідний, я би сказав наступним чином, що перше, в мене буде пропозиція, там, у нас сьогодні кінець року, давайте в кінці наступного року, який буде, зібратися. Ну, я сподіваюся, ми раніше зберемо слово. Ні, мається на увазі по тому все підсумувати, як ви зараз робите, це дуже, дуже добре, так, підсумувати те, що буде зроблено за рік. Адже я, як і депутат від свого округу, так, Полано, я зробив звіт, намітив плани, зібрав людей, розказав їм про ті плани, довів своє. Відповідно, я не один, я в команді. І які сьогодні пріоритети йдуть по місту Мукачеву, і я дуже радий, що один із пріоритетів – це округ Полано, де я є. Там буде робитися нова надсучасна каналізаційна насосна станція, будуть відповідно прокладені, ну, будуть проводитися згідно з цим нормативні якісь роботи. Так? Планів дуже багато. Всі депутати міської ради, це їх обов'язок, право, називайте, хочете розуміти, повинні прозвітуватися перед своїми виборцями, сказати, що зроблено було за пройшлий рік і які плани були, і які плани намічені у кожного з депутатів, а депутат відповідно знає по бюджету, що буде робитися. Так? Тобто це все буде дуже тобто це все депутати повинні доносити до людей. Того, повторюся ще раз, я би хотів, щоб ми зібралися через рік стосовно вашого запитання, і ми відповімо на ці всі запитання в кінці року. То нехай потерпить. Ні, стоп. Це така іронія, трошки не сприймайте. Ми побачимо, що того, що я би зараз міг розказати, наскільки в будинках заплановано роботи, на яких вулицях. Це все буде бачитися на протязі року, як це буде робитися, люди будуть бачити. Я більше ніж впевнений, що жоден депутат міської ради, міський голова, всі працівники виконкому хочуть зробити, щоб наше місто було краще. Однозначно, це всі хочуть зробити. І наше місто, місто номер один. І я вважаю, що наше місто є європейським містом. І ми будемо все робити для того, щоб воно дійсно було, вважалося європейським і виглядало як європейське місто. Я сподіваюся, через рік ми обов'язково зберемось. Прошу, ну, колега, депутат. Хотів би так пояснити коротко. Зараз, дійсно, ми всі бачимо, що в місті дуже багато чого робиться. За ці два роки містяни не звикли бачити стільки багато робіт. Хочу сказати, що це, в першу чергу, заслуга не мене як депутата, не нас як депутатів, не міської влади. Це, в першу чергу, заслуга реформи децентралізації, після якої на місця почало передаватися набагато більше коштів, залишатись, чим було до того.
До прийняття до нашої каденції бюджет міста складав 300-400 мільйонів гривень. Звичайно, що тоді не можна було зробити так багато, як зараз. Зараз наступний рік у нас бюджет 1 мільярд 182 мільйони. Це колосальні кошти. Звичайно, багато робот робиться і це добре. І, в принципі, більшість робіт ми підтримуємо. Я ж не кажу, що ми проти всього. Але ми бачимо, що кошти використовуються неефективно і нераціонально. В дуже багатьох випадках. І саме про це ми говоримо. І ми не лише говоримо, що це не добре, це не ефективно, не раціонально. Ми говоримо, ви робите так, добре, так можна. Але давайте, можливо, попробуємо так. І завжди пропонуємо пропозиції альтернативні. Міська влада їх ніколи не прислуховується, ніколи. Тому я би хотів побажати звернутися до вас, як до представника правлячої партії і до міського голови. Будьте владою, будьте міським головою не лише для тих людей, які за вас голосували. Я не міський голова. Будьте депутатом і міською владою, і мером для всіх мешканців міста. Що це означає? Не потрібно слухати лише частину людей, які вам щось підказують. Потрібно звертати увагу на думки і прислухати думки всієї громади, всіх депутатів в тому числі. Бути відкритими, тому що в такому і проявляється істина, такі рішення є більш ефективними. І що ще я би хотів сказати? Ну і хотів би привітати, користуючись нагодою, всіх вас, всіх мешканців Мукачева з наступаючими різдвяними святами, з Новим роком, побажати, щоб наступний рік у нас був кращий, ніж це. Пане Іване. Ну, я би що хотів сказати, підсумувати, в принципі, і один, і другий депутат сказав, висказали свою думку, і я повторюся, я висказу думку простого мешканця, який сьогодні проживає в місті Мукачево і бачить всі ті досягнення, які пан Роберт презентував. Я вважаю, що без ніякого популізму, давайте так, ми стали краще жити, коли бюджет збільшений у декілька разів. Не краще. Люди краще, по кращим дорогам їздять, не по кращим. Що ми маємо для відпочинку та спортивного розвитку в місті Мукачево? У нас є футбольна команда? Немає. У нас є дитяча спортивна школа, яка ми маємо воспитанників мирового класу? Не маємо. Ми маємо розважальний комплекс для дітей? Не маємо. Що ми маємо? Ми нічого не маємо. Ми нічого не маємо. Ви один і другий депутат, звітуєте, що да, у нас все хорошо. Да, ми сьогодні максимально робимо для того, щоб дохинити клей. І то, Олег правду сказав, пріоритетність зовсім скеровується у русло. Як хоче влада, провладна більшість. Вона не слухає навіть ті пропозиції, аргументовані пропозиції, я не хочу сказати не аргументовані. Тому що навіть при тому, що Олег виступив на сесії, я був на тій сесії, то аргументована пропозиція. Я аргументував цю пропозицію, що можна це, не маючи ще ніяких проєктно-кошторисної документації на ту дорогу, можна було ці кошти передбачити після отримання вже проєктно-кошторисної документації, ніяких питань би не було. Все, треба дорогу, може й треба. Це аналіз нехай роблять спеціалісти, я тут не фахівець. Але ми маємо це розуміти. Ми маємо дивитися, і я вже і пану Роберту говорив, що ми маємо прислуховуватися до простих мешканців. Простих мешканців, які просто говорять. Не треба чекати, допоки вони вийдуть біля ратуші і будуть кричати «дайте нам басейн». До того не треба приводити, треба побільше слухати, побільше спілкуватися. Я не говорю, що ви не спілкуєтеся, бо ви є активні. Я не говорю. Але ваша активність, я бачу, як проявляється на момент голосування. Ну давайте, запитайте того доповідача, коли на сесіях. Доповідачові питання задавайте. Я був на сесії, мені стидно, що я не чую, за що говоримо. Було пророблено питання на комісіях, це дуже добре. І все? І прошу проголосувати. Я як не депутат, який не був на комісіях, я просто не знаю, за що ви голосуєте. Пане Іване, це... Я вам скажу, ви маєте таку можливість прозорішої влади сьогодні, ніж місті Мукачеві? Маю. Немає. Всі комісії проходять. Давайте ми не будемо знову починати дискусію. Ні, онлайн, я мушу це сказати, тому що прозоріше, ніж ми сьогодні проводимо комісії, сесії, дайте всі слухання, немає. Сергій не дасть. Ну і власне, давайте... Все йде в онлайн режимі. Ну як ні? Все йде в онлайн режимі. Зараз Сергій скаже. Було прийнято ряд рішень, які навіть розглядала комісія. Було таке? Зроби.
Дивіться, є право законодавства. Це прозоро? Є право, хвилинку, є право кожного депутата. Це прозоро, хвилинку, є право кожного депутата особливо давати свою пропозицію відповідно на сесії. Це є таке право. Будь ласка. Давайте ми не будемо жаль, починати. Чи на щастя воно є? І відповідно, якщо він вносить пропозицію на сесії, то воно комісію не проходить. Та не це зрозуміло. Вносить виконком. Ще раз вам говорю. Всі засідання виконкому, комісій, сесій, слухань, всі проходять в режимі онлайн. Будь ласка. Було ряд питань, які не були оброблені ні на одної комісії. Мені про це невідомо. Невідомо вам? Ні. А ви ж голосували за театр. Так. Це було... Рішення щодо театру появилось в той же день, коли була сесія, навіть ніхто так не знав, як вона виглядає. А що поганого, що ми зробили це рішення? Не говорити про прозорість. Просто... Я продовження думки про прозорість. Добре, супер. Завершили. А що поганого? Коли наш театр... Ні, ми втратили 8 мільйонів. Ні, давайте нічого. Коли перший раз за всю історію театру він почав розвивати, і люди почали давати не тільки зарплату, а й премію. І 12 звільнили. Не 12 людей, не людей, а скоротили посади, які не були зайняті. Шановні депутати, не маніпулюйте, я вже будь ласка, інакше не можу. Факт є, звільнили, скоротили 12 посад, які не були навіть заповнені. Ну це правда. Пане Роберте, пане Олеже. Це правда. Я не хочу дискутувати. Ви не знаєте. Давайте ми будемо завершувати ефір. Сергію надамо слово. Я пропоную в січні, наприкінці січня, зібратись, аби обговорити питання, які виносяться на новий рік, якщо ви не проти. Не проти. Взагалі би хотів на завершення. На позитиві закінчити. Так, то, що от тут зібралися вже депутати за, проти, дискусують, це є вже супер. Це є вже супер, це діалог. В діалогі потім і породжуються десь істини і так далі. Тобто, ну, хочеться побажати вашому телеканалу, щоб до вас чаще ходили, було більш відкрито, більше діалогів. Це супер. А ну як знову ж таки, я не знаю, чи звертатися до Йосипа, до Роберта Батьковича. Ну, все-таки прислухатися до населення більше, тому що у кожного людини є своя думка. Для всіх мел не будеш. Це є правда. Але є групи населення, десь більшість, десь меншість. Треба все ж таки теж спілкуватися, визначати пріоритети реалізовувати, щоб ми були дійсно, всі ми сказали, що ми да, є мукачівці. Ми всі в місті одна команда. Не було цих поділів за, проти. От на такому позитиві, я думаю, що можливо, дасть Бог, все буде. Дякую вам. Сподіваюсь, ми всі дотримуємо слова. Наприкінці січня збираємось тут, обговорюємо інші питання, які сьогодні залишилися необговореними. І театр, і дороги, і дахи, і аеропорт, і багато-багато чого іншого. Ну, нашим глядачам я хочу сказати миру, терпіння, добра, а вам... Пропоную потиснути один одному руки, аби мукачівці Закарпаття бачили, що все-таки в спорі народжується істина. І з щирими побажаннями розходимося до наступного року. Дякую вам. Це була програма «Громадський контроль». Отже, потисніть руки, будь ласка, один одному. Все, дякую.